Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вибралась на пошуки не сама. І здається, що це буде не пошуки, а... Приїхали на рибалку. Хто це там в доміку? Я. Привіт. Половимо рибу, якщо, звичайно, це вдасться. Артем несе хліб, щоб підкормити рибу. Артем називається «Прикормлює рибу». Малий рибак хоче закидати вудочку, але йому не дозволяють. Тому він трішки ображений. Ти зловив рибу? Ну, ти не можеш сам закидати. Бо вудочка велика, а ти малесенький. Що? Можеш держати тільки. Мама, що делаю? Що делаю? Не ти що делаю. Пошли сідати, бо ти дивися. Бачиш, там рибка вже хлібчик їсть. Треба було туди хліб кидати, а не сюди. Домик рабу. Поки рибаки ловлять рибу, піду, ну я пройдуся вздовж берега. Можливо, щось вдасться знайти. Не думала, що я щось тут знайду, але знайшла вудочок. Схоже, царського періоду. Все добре. Щойно викопала? Навіть і не знаю, що це таке. Якось ця штука мені нагадує уламок від військового літака часів Другої світової війни. Під час війни в окрузі тут були військові аеродроми. Місцеві старожили пам'ятають про падіння літаків. Та й десь в військовій літературі я вичитала про падіння літака в цих краях. Цілком можливо, що це є уламок фюзеляжу. Ось камінець. Ну, точно якась скам'янілість. Вон там. Всередині. Якийсь равлик чи щось. А може якась піявка скрючена була. Ну, в общем, ось так. Ну, явно ж, що щось там є, правда? Щось знайшла, сама не знаю, що це. Щось таке. Колечко знайшла. Ще одне колечко. Звісно. Думала, монету, а тут що у нас? Серебрушка. Гарант Дністр. Так-то. Ух, а ця знахідка ще крутіша. Ух ти. Харків. Харківський ліквороводочний завод. Попали тут горілочки в цьому місці. Так, вудочок. Серед пробок був тоді вудочок. Вертаюсь до озера, перевіримо, що там наловили наші рибаки. Знахідка. Ну що? Якщо ми на рибалці, значить, такі знахідки будуть. Так, у нас є рибак дуже крутий, трохи мілковатий. Що з черв'яком стало, чого він откушен? Все. Ух ти! Ти вже їв? А? Ти їв? Да. Угу.
Мені ще водички даси? Там. Де риба, питаю у рибака. І він пішов перевірити водочку. Обережно. Наколовся камінчиком? Да. Ну, пішли тихенько. Ти грався тут ігрушечком? Грався тут? Я буду рибку. Ти вже наловився, вже крючка загубив. Рибак загубив гачка. Все. Рибалка закінчена. Ти що думаєш, відремонтуєш? Нема гачка у нас. З собою. Ти вже другого порвав. Все. Будем збиратися додому. Ні. Складай свої іграшки, і ми сюди в мішочок нарвемо травички. Нашим качечкам і курочкам. Добре? Неси до велосипеда. Треба їсти. Рвемо зелень для хазяйства та мандруємо додому. Хто тебе везе? З ким ти їдеш на велосипеді? Артем. З ким? З Анею? Так. Понятно. Та тут постійно ловлять рибу. Мені просто захотілося на те озеро. Там комарів менше. А вдома ще треба попрацювати. Добре, що в мене є такий маленький помічник. Молодець. Допомагав? Капає. Бачу. Що? Молодець, іще поливай. Все? Так. Да. Поливай. Ого, який ти молодець. А ще сюди. Ще погодувати пташок і можна йти відпочивати. Що кульгаєш? Що кульгаєш? Ну що?
Це був чудовий сонячний день. Вже майже літо, тож насолоджуємось останніми весняними днями. Ти уїжджаєш? Так. Куди? Комари не кусають? Поїхало вже додому. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі.